6 золотих і одну срібну медаль привезла команда юних тхайкондистів із Ужгорода. Змагання проходили в Римі, взяли у них участь 500 дітей із 12 країн світу. Юних спортсменів бачили і наші журналісти. Сьогодні команда переможців з Ужгорода знову тренується. Десятирічний Стас каже, золоту медаль у Римі йому довелося виборювати у нелегкому бою. Я змагався 5 боїв. Найважкіший для мене бой був в фіналі. Я був уверений в собі, я зібрався і виграв. Дарина у фіналі билася з хлопцем і перемогла. Привезла з Риму теж золото. Каже, тхеквондо популярне не лише серед чоловічої статі. Мене привів тато і мені подобається займатися, тому що захищати себе. Наприклад, якщо хулігани нападуть на мене, а мені треба їм дати здачу. Секція тхеквондо в Ужгороді, де займається команда переможців, працює вже 3 роки. Юні спортсмени показують високі результати. Приміром, до Рима поїхали 7 учасників і всі повернулися з медалями. Я завжди дітям кажу, що ми їдемо тільки за перше місце. Наша земля, слава Богу, повна талантами. І так вийшло, що ми їх зуміли розкрити. Тренер каже, жоден з учасників його команди під час змагань травм не дістав, як загалом і в залі під час тренувань. Тхеквондо – спорт досить безпечний. Спортсмена захищає спорядження – шолом, фути і рукавиці. Для того, щоб не було сильних ударів головою, щоб голова сильно не боліла. Спочатку, звісно, зміщають удари, фути, так само, щоб не було голими ногами, пальцями, розсечення. Юні спортсмени кажуть, від тхеквондо користь не лише для тіла. У бою потрібно думати, вивчати партнера, розробляти стратегію і тактику бою. Розвиває характер, тому що він дає силу. Можна захиститися. Завдяки досягненням юних спортсменів вдалося вибороти право на проведення міжнародного турніру з тхеквондо в Ужгороді у жовтні цього року. До нього тепер і готується команда. Магда Кривов'яз, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Ужгород.